Прогноз погоди на 6 жовтня, четвер. Схід сонця 6 година 57 хвилин. Захід 18 година 22 хвилини. Місяць у стрільці. 7 місячна доба. За народним календарем 6 жовтня вважається днем зачаття пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Та вшановується пам'ять святого Інокентія, митрополита Московського. Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так. Якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють літнє хутро на зимове, то зима буде ранньою. А ось якою буде погода 6 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 6 жовтня 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарний, без опадів. Вітер північний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 61%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 10 градусів, а в день – 17 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 6-11, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 16-17 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!